Чи то в дитинстві, чи в юності, чи навіть в зрілому віці, кожен з нас колись мріяв про те, аби бути королем чи королевою. Мати власний палац, прекрасні сади, споглядати на лицарські турніри і загалом жити повноцінним аристократичним життям. Мрії, скажете ви. Реальність скажу вам я. А детальніше дивіться далі у програмі. Сент-Міклош – середньовічна фортеця, розташована майже в самому серці Закарпаття. Унікальність цього об'єкту в тому, що будівлю взяла в оренду громадська організація, засновником якої є художник Йосип Бартош. Станом на 2018 рік це єдиний приклад опікування подібною пам'яткою архітектури в Закарпатті. Ми раді вітати вас в замку Сент-Міклош. Сент-Міклош ми його назвали тому, що це давня назва цього селища. Король Сигмунд в 15 столітті він не те, що дозволив, він приказав будівництво цього бойового об'єкту, де міг знаходитися загін озброєних воїнів, котрий виходив і захищав всіх приїжджаючих. Господарів і володарів тут було дуже багато. Зараз я запрошую в наш музей. Прошу прийти. У 99-му році я створив свій перший міжнародний пленер художників, їх було взагалі 14. І на цей пленер я запросив художницю Синадєва Тетяну Петричко. Вона, щоб віддячити мені за те, що я запросив її на пленер, привела мене на руїни Синадєвського замку. Це була тоді автобаза, вона не виглядала ні замком, ні чим, це була купа руїн. І тоді виникла така ідея, щоб було, щоб ці пленера відбувалися в осередку культури. Адже замки і палаци в першу чергу є осередки культури. Перша спроба була смішною. Уявте собі, в селищну раду приходить художник з довгим волоссям, плащу і ставить заяву, не хоче взяти в оренду замок. Прийшов якийсь чудак в селище і розказує якісь нісенітниці, ніби можна відродити цей замок, зробити його культурним і духовним центром. Звичайно, спочатку всі люди з недовірою відносяться до якихось таких нових починань. І тому з цікавістю дивилися, що з того вийде. Я теж через вікно тут, працюючи вже головою селищної ради, дивився, як пан Йосип, це вже були такі десь листопад місяць, і групка молодих людей, десь 8 чоловік, кожен день зранку проходили у сторону замка, йшли і реставрували там крівлю. Справа в тому, що хазяїн замка турбувався не тільки про його стіни. Я з власного досвіду знаю, що хазяїн мав безліч проблем, і котрі треба було вирішувати щоденно. Парк було повністю знищено. Пройшов час, територія знову стала наша, хоча це державна охоронна зона. Ми викупили цю територію не від держави, а від автобази, яка тут була. І зараз спробуємо своїми силами відновити цей парк. Думаємо, що приблизно він так виглядів, так як вивчали роботи Ференца Бошінде, цього паркового майстера. Знаємо, яких стилів він притримувався. На даний момент орендарем замку Сент-Міклош є громадська організація «Калган-А». Її метою є створення та повноцінне функціонування культурно-мистецького центру за принципами, що існували в часи середньовіччя. Щорічно волонтери організовують тут десятки заходів, відновлюють нові локації, а сам замок відвідують десятки тисяч туристів. З відродженням замку наше селище збагачується великою кількістю туристів, які до нас йдуть. Звичайно, від цього виграють всі, тому що підприємці, які виготовляють сувеніри, художники наші, митці, скульптори, представники закладів громадського харчування, відповідно, мають можливість реалізувати свою продукцію, яка вертається
через сплату їх і ними податки у селищну раду. Селищна рада має змогу розвиватися, щоб відповідно до замку підігнати інфраструктуру. Художники, скульптори, інші люди, які продовжують відновлювати замок, це все місцеві жителі, працюючи на Дійську. Однозначно маю змогу заробляти на життя вдома, не треба нікуди виїжджати. Все, бо мені треба переворачувати. Молодь приходить, допомагає. Як і волонтери, які приїжджають із других міст України і за кордону теж. Щоліта приїжджають до нас волонтерські табори. Так і молоді люди, котрі потім стають лицарями нашого ордену, котрі воюють, котрі працюють тут, на цьому місці. Майже два десятиліття, які Йосип Бартош тримає замок в оренді, було започатковано ряд подій, як і меншого, більшого масштабу. Протягом року майже кожен тиждень відбуваються чи музичні вечори, чи поетичні вечори. Три роки, чотири навіть діє фестиваль квітів, фестиваль флористів, засновником і організатором якого є Асоціація флористів України. Ну, але вже головним є фестиваль «Срібний Татош». Це фестиваль, який тематично підходить до замку, це фестиваль середньовічної культури, який вже, якому цього року виповнилося вже 7 років. Дехто реконструює бойову частину, дехто побутові, якийсь аспект середньовіччя, дехто культурний, зокрема музика, танці. Це, в принципі, комплекс заходів, які пов'язані з тематикою середньовіччя. Звичайно, головний акцент – це середньовічні бої. Середньовічні бої, адже це є і родзинкою, і на це люди найбільше йдуть подивитися. Це найвидовищніша така подія, це і масові бої, це лицарські турніри. Останні два роки у нас є вже спроба організації проведення кінного рицарського турніру на набережній Латориці, річки Латориці. Справжні кінні рицарі намагаються вибити один одного сідла. Всі, хто задіяні до програми фестивалю, їх є десь сотні-півтори учасників, це однозначно. І ми постійно вносимо щось нове. От, і, до речі, мало не забув про дуже важливу локацію. Це поетична складова, яка пов'язана з тематикою середньовіччя. Тобто поети із Закарпаття вже не тільки приїжджають і демонструють свою творчість, яка пов'язана власне з цією епохою, яку ми реконструюємо. Коли я попробував перший раз, то я знаю, мене дуже зацікавило. Потім я прийшов до Бартоша, сказав, що чи можна попробувати. Він сказав так, і я попробував, мені полюбилося. Я виступив на Татоші, і потім так приходять другі, дивляться, їх, кого зацікавить, той приходить і каже, чи можна з вами, чи не можна. Коли я бився перший раз, всі були проти, тому що це травмірований спорт, тут можуть нормально відбити любу частину тіла. Але потім, коли я почав займатися серйозніше, почав вигравати, вони поняли, що я так просто не покину і змирилися з тим. Ми тренуємося десь три рази в тиждень, по дві години. Це фізична підготовка і ми маємо спортивну снарягу, яка зробилася для цього спорту. І наробляємо те все, що в бою використовується. Сидіти у комп'ютері, нічим не займатися, то не здорово взагалі. Я проти. Ми, як волонтери, допомагаємо. Допомагаємо щось зробити, що треба. Допустимо, на даний час трибуну допомагаємо робити, яка там строїться з тої сторони. Власними силами будуємо цю трибуну, щоб люди стояли не просто на вулиці,
під дощем, під сонцем, а могли можливість бути під навісом, сісти зручно і так спостерігати наші фестивалі. В принципі, це було цікаво дуже, ну, мабуть, самої юності, з дитинства. Коли я почала вже тут працювати в замку, бути волонтером в цьому замку, то в мене з'явилася можливість більше поглинути в цей світ реконструкції та середньовіччя. Також я відповідаю за надання інформаційних послуг. При замку є свій навіть туристично-інформаційний центр на базі громадської організації нашої «Калган-А». І туристи, коли до нас звертаються, ми можемо допомогти не тільки безпосередньо по відвіданню цього прекрасного замку, а допомогти і з поселенням, порадити когось, зв'язати їх з тими чи іншими людьми, які надають ці послуги, порадити в організації екскурсії, допомогти їм якось різноманітнити своє дозвілля. Найголовніше було визначитися із одним питанням, з котрим я розібрався тільки недавно. Питання звучить так: для чого? Для чого це потрібно? А саме тому, що замок – це є дуже серйозний символ. Дуже є серйозний символ, і значення цього символу для нас стало найважливішим. Тобто створення культурно-мистецького центру. Це була основна ціль. Наші предки залишили нам дуже велику спадщину. Це дуже великий скарб людства, який має бути використаний для того, щоб завтра не зробити помилку. Ось так заради спільної мрії люди об'єднуються і досягають успіху, що ще раз доводить, що в світі немає нічого неможливого. Тож нехай і ваші мрії збуваються, а ми з вами побачимось в наступній програмі.